Прикордонники Донецько-Луганського управління Авторецьку затримали 41-річного бойовика, який охороняв уламки збитого Боїнгу малазійських авіаліній. Під час допиту підозрюваний розказав, що майже два місяці здійснював охорону залишків літака і речових доказів та підтвердив інформацію, що ракета, якою був збитий Боїнг, була випущена з окупованого села Грабове Донецької області. Ці обломки охороняв возле блокпоста. Коли приїжджали другие машины, приезжали ОБСЕ. Мы запретили снимать, спрашивать что-либо, отвечать. И нам было запрещено. Потом женщина нам рассказывала, что ее сын сам лично снимал это на видео, как уже падал сам самолет, типа военный. Но она сказала, мы все люди видели, мы все знали, что это не военный. Но самолет сбили, а получается сбили гражданский самолет. Потому что падали детские ручки, падали салфетки, падали вещи, падали личные люди, как люди падали, трупы падали прямо во двора к людям, к этим, кто рассказывал лучше. Нагадаю, 17 липня 2014 року Boeing 777 авіакомпанії Malaysia Airlines, що виконував рейс Амстердам-Куала-Лумпур, збили тоді, загинуло 298 людей.